Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити новий формат відео тільки з руками. Тут я буду пояснювати, як грати «Гей на горі, де женці жнуть» в темпі 50, тобто темп в два рази повільніший, ніж оригінальний. Спочатку розберемо, як грати перший голос, потім як грати другий голос, і потім покажу декілька своїх прикрас, мелізмів, які я використовую у цій мелодії. Теж все повільно в темпі 50. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ще вам хотілося б, щоб я розібрала. Дякую вам за кожен коментар, лайк та репост. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь і поширюйте його. Також нагадую, що я викладаю сопілку, і якщо у вас є якісь конкретні питання або ви просто хочете навчитися грати, буду рада вам в цьому допомогти. З цією мелодією в мене все. Любіть свою сопілку і до нових зустрічей. Всім пока!